Доброго дня! Функція – одне з головних понять шкільного курсу математики. Впродовж нашого курсу ви вчилися будувати графіки функцій, виконувати з ними різноманітні перетворення, диференціювати та інтегрувати. Сьогодні ми познайомимося ще з одним поняттям – оберненою функцією. Давайте розглянемо приклад. Розглянемо функцію y дорівнює x куб додати 4. Ця функція значенням змінної x ставить у відповідність значення змінної y. Наприклад, число 0, якщо x дорівнює 0, ця функція ставить у відповідність число y дорівнює 4. Якщо x 0, то y 4. Число 1 ставить у відповідність число 5, тобто коли x 1, y 5. Коли x 2, y 12. Отже, число 2 ставиться у відповідність число 12. Знайдемо функцію, що встановлює обернену відповідність, а саме число 4 ставить у відповідність число 0, число 5 – число 1, число 12 – число 2 і так далі. Отже, виразимо з цієї рівності змінну x через змінну y. Ця залежність змінної x через змінну y буде встановлювати обернену відповідність. Для цього розглянемо оцю рівність як рівняння. Розв'яжемо це рівняння, знайдемо змінну x. Для цього 4 переносимо в інший бік, маємо ось такі, отаку рівність і добуваємо кубічний корінь з обох частин. Маємо таке твердження. X дорівнює корінь кубічний з y відняти 4. Якщо y поміняти на x, а x на y, то ми отримаємо стандартний запис функції. Оцей запис показує, що y буде відповідати x, але в традиційному записі функції аргумент функції позначається x, а значення функції y. Отже, оця функція встановлює обернену відповідність. Ну, наприклад, число 4, ось в нас було число 4, тепер відповідає число 0. Ось було число 0. Якщо x дорівнює 5, ось замість цього x підставимо 5, то y вийде одиниця. Якщо x 12, то y дорівнює 2. Ну, справді, 12 відняти 4 дорівнює 8, корінь кубічний з 8 – це 2. Таким чином, оцей запис встановлює обернену відповідність до оцієї. Отаку функцію називають оберненою функцією до початкової. Це і є тема нашого сьогоднішнього уроку. Давайте дамо точне означення оберненої функції. Означення. Функцію f називають оберненою до функції g, якщо виконуються такі дві умови. Область визначення функції f має співпадати з областю значень функції g. Оскільки функція f встановлює обернену відповідність до функції g, то ця функція f має бути визначена на тих числах, які відповідають значенням функції g. Тому маємо таку рівність. І друга умова. Для будь-якого x з області визначення функції g повинна виконуватись отака рівність. F від g від x має дорівнювати x. Справді, функція g встановлює відповідність між x і значенням цієї функції. Ось оце число g від x – це те число, яке відповідає x. Функція g ставить у відповідність x числу g від x. Функція f встановлює обернену відповідність. Вона у якості аргумента бере значення функції g і повертає старе значення x, знаходить обернену відповідність. Давайте перевіримо, що ті дві функції, про які ми вели мову на попередньому слайді, задовільняють оці дві умови. Тобто, переконаємося, що функція f дорівнює корінь кубічний з x мінус 4 є оберненою до функції g x куб додати 4. Перш за все, перевіряємо оцю умову. Отже, шукаємо область визначення функції f і область значення функції g. Ну, бачимо, що обидві ці множини – це множина дійсних чисел. Справді, функція f визначена для всіх дійсних x. Тут корінь кубічний, він добувається для будь-яких чисел. І область значень функції g – теж множина дійсних чисел. Ось функція g. Якщо ми уявимо, які значення можна отримати у результаті оцієї дії, x куб додати 4, то це будуть будь-які дійсні числа.
Отже, перша умова виконується, і переконаємося, що справджується і друга умова, тобто f від g від x дорівнює x. Для цього обчислимо цю величину f від g від x. Так, дивимося, що таке f від x. F від x – це отакий вираз. F від g від x означає те, що замість x, ось тут і тут, підставлено g від x. Власне, це тут і написано. Маємо f від g від x дорівнює корінь кубічний, g від x відняти 4. Тепер підставляємо значення g від x. Ось вони. Це x куб додати 4. Ось сюди підставляємо. Маємо корінь кубічний з x куб додати 4, відняти 4. Четвірки скоротилися. Маємо корінь кубічний з x в кубі. Отже, це x. Ця рівність виконується. Таким чином, функція f справді є оберненою до функції g. Можна сказати і навпаки, а саме, функція g виявиться оберненою до функції f. Знову-таки, переконаємося у цьому. Область визначення функції g і область значень функції f рівні множини і співпадають з множиною дійсних чисел r. Бачимо, що функція g визначена для всіх дійсних чисел. Ось вона. Тут взагалі немає ніяких обмежень. Підносимо число в куб, додаємо 4, x будь-який. І область значень функції f, ось наша функція f, це теж множина дійсних чисел. Корінь кубічний від отакого виразу може набувати будь-яких значень. І для будь-якого x виконується рівність g від f від x дорівнює. Так, щоб знайти цю величину, замість x в формулі для g від x підставляємо вираз f від x. Було x куб додати 4, тепер маємо f від x в кубі додати 4. F від x – це корінь кубічний з x мінус 4. Міняємо f від x на оце значення. Маємо таку рівність. Корінь кубічний з x мінус 4 в кубі додати 4. Корінь кубічний і куб знищуються. Врешті-решт маємо x мінус 4 додати 4, отже x. Таким чином рівність потрібно виконується, g від f від x дорівнює x. Отже, можна стверджувати, що g є оберненою функцією до функції f. Інколи кажуть, що функції f і g є взаємно оберненими. Одна обернена до іншої і навпаки. Давайте розглянемо приклади задач на обернені функції. Задача. Треба знайти функцію, обернену до лінійної функції y дорівнює 1 п'ята x відняти 2. Так, як розв'язуємо задачі на пошук оберненої функції? Перш за все, ви повинні зрозуміти, що обернена функція встановлює обернену відповідність. Знаходить x за y. Тобто встановлює таку відповідність, яка по y знаходить відповідне значення x. Отже, виражаємо з цієї рівності x через y. Беремо цю рівність як рівняння і шукаємо x. Двійку переносимо в іншу частину. Маємо таке рівняння і множимо ліву і праву рівність на 5. Маємо x дорівнює 5y додати 10. Отже, оця рівність фактично встановлює обернену відповідність. Y треба брати як аргумент оберненої функції, тоді x – це буде значення оберненої функції. Записуємо змінні в стандартному вигляді, а саме аргумент функції позначаємо x, а значення через y. Тобто міняємо місцями x і y, отримаємо таку рівність. Оця функція і буде оберненою до початкової. Можна точно і детально перевірити формальне означення, яке було на попередньому слайді, але отакі дії завжди приводять до правильної відповіді. Ми знаходимо обернену функцію. Отже, з рівності виражаємо зміну x через y, а потім змінні міняємо місцями. Отриманий вираз буде задавати обернену функцію. Наступний приклад. Функція f є оберненою до функції g. Треба знайти значення f від трійки, тобто значення оберненої функції до функції g в точці 3, якщо відомі такі твердження. G від одиниці дорівнює числу 2 і g від двійки дорівнює числу 3. Пропонується декілька варіантів відповідей. Знову таки, ця задача власне лише на означення оберненої функції. Оскільки обернена функція встановлює обернену відповідність, то функція f за числом 3 буде знаходити те число, яке
функція g перетворює в трійку. А це число 2. G від двійки дорівнює число 3. Пряма функція, функція g, число 2 ставить у відповідність число 3. Тому обернена функція за оцією трійкою буде знаходити число 2. Отже, правильна відповідь – 2. F від трійки дорівнює число 2. Ми розв'язали цю задачу. Наступний приклад. Ця задача звучить так. Чи має обернену функцію? Функція g від x дорівнює x квадрат. Отже, в цій задачі ми спробуємо відповісти на питання, чи всяка функція має обернену. Давайте розглянемо формальне розв'язання, а потім дамо йому геометричну ілюстрацію, яка пояснить нашу відповідь і наше твердження. Ми доведемо, що ця функція не має оберненої. Для цього, припустимо, будемо діяти від супротивного. Припустимо, що знайшлась якась функція f, яка є оберненою до функції g. Тоді, за визначенням оберненої функції, для будь-якого xa з області визначення буде виконуватись ось така рівність. Це означення оберненої функції. Функція f обернена до функції g. Зокрема, якщо в цю рівність замість х підставити спочатку число x дорівнює 2, а потім число x дорівнює мінус 2, то ми отримаємо дві такі рівності. Підставляємо сюди замість х двійку, маємо таку рівність, а потім замість х мінус двійку, маємо таку рівність. Тепер звернемо увагу, що g від двійки можна знайти за цією рівністю. G від x дорівнює x квадрат, отже, отут стоїть число 4, бо g від двійки – це число 4. Так само g від мінус двійки теж можна знайти з цієї рівності. Отже, g від мінус 2 – це мінус 2 в квадраті, отже, знову такі 4. Перепишемо ці дві рівності, ураховуючи цей факт. Маємо f від числа 4 дорівнює 2, ось ця рівність, і f від числа 4 дорівнює мінус 2, ось ці дві рівності. Ці дві рівності показують, що наше припущення про існування оберненої функції хибне. Справа у тому, що функція f не може одночасно числу 4 ставити у відповідність число 2 і число мінус 2. Бо функція будь-яка, власне, будь-яка функція бере аргумент і ставить йому у відповідність одне число. А функція f повинна числу 4 ставити у відповідність число 2 і мінус 2 одночасно. Отже, такої функції не існує. Висновок функція g дорівнює x квадрат не має оберненої. Давайте дамо геометричне пояснення цьому розв'язанню. Розглянемо графік функції g, g від x дорівнює x квадрат. Це звичайна парабола. Ось такий графік. Y дорівнює x квадрат. Це графік функції g. Ця функція бере якийсь x, ну, наприклад, число 2, і ставить йому у відповідність y число 4. Обернена функція має встановлювати обернену відповідність. За числом 4 знаходити число 2. Але функція y дорівнює x квадрат має таку специфіку, що існує ще одне число, а саме число мінус 2, квадрат якого дорівнює числу 4. Мінус 2 в квадраті 4 і 2 в квадраті також 4. Отже, спроби знайти обернену функцію призводять до того, що число 4, обернена функція, має ставити у відповідність як число 2, так і число мінус 2. Власне, отака геометрична трактовка і була записана у нашому розв'язанні. Що вона нам дає? Вона дозволяє сформулювати твердження, яке за графіком функції допоможе з'ясувати, чи має та чи інша функція обернену. Твердження має такий вигляд. Якщо існує горизонтальна пряма, ну от як в нашому випадку, таких тут прямих багато, ось вони. Але якщо існує хоч одна пряма, яка перетинає, ось я візьму оцю, y дорівнює 4, яка перетинає графік функції більше, ніж в одній точці, у нашому випадку в двох точках, то оберненої функції не існує. Отже, ще раз, якщо графік функції можна перетнути горизонтальною прямою більше, ніж в одній точці, то така функція не має оберненої. Можна сказати, що має місце і обернене твердження. Якщо графік функції з будь-якою горизонтальною прямою перетинається
лише в одній точці або не перетинається зовсім, то така функція має обернену. Ну, наприклад, намалюємо графік от такої функції. Наприклад, зростаюча функція має таку властивість. Будь-яка горизонтальна пряма перетинає цей графік лише в одній точці. І отже, ось отака функція y дорівнює g від x буде мати обернену. Ця функція ось у цьому числу x0 ставить у відповідність оце число y0, а обернена функція буде числу y0 ставити у відповідність число x0. Так, дивлячись на графік функції, ми можемо з'ясувати, чи має ця функція обернену чи ні. Графіки прямої і оберненої функцій мають чудову і важливу особливість. Давайте сформулюємо це твердження у вигляді теореми. Розглянемо пряму функцію g і її графік. Ну, от я намалюю яку-небудь функцію, яка має обернену. Це буде функція g. Y дорівнює g від x. Так. Ця функція встановлює відповідність між х-ами і y-ками. За значенням x знаходить значення y. Обернена ж функція повинна встановлювати обернену відповідність. За y-ками знаходити x. Отже, в цьому співвідношенні треба x виразити через y і поміняти змінні x і y місцями. Геометрично це означає, що ми повинні поміняти в графіку цього рівняння y дорівнює g від x змінні x і y місцями. Це зробити досить просто. Для цього треба зробити симетрію графіка відносно прямої y дорівнює x, допоміжної прямої. При цьому координатні вісі, вісь x перетвориться в вісь y, а вісь y перетвориться в вісь x, змінні поміняються місцями, і ми отримаємо графік оберненої функції. Ну от якщо розглядати функцію, зображену на малюнку, то після симетрії цього графіка відносно прямої y дорівнює x, ми отримаємо якусь таку фігуру. Це буде графік оберненої функції y дорівнює f від x. Початкова функція мала обернену. Зверніть увагу, кожна горизонтальна пряма перетинає цей графік в одній точці або у жодній. І тому, якщо зробити симетрію цього графіка відносно прямої y дорівнює x, ми отримаємо графік оберненої функції. От оцей графік може бути ілюстрацією, ну, наприклад, такої функції. Якщо розглянути функцію y дорівнює 2 в степені x, то графік цієї показникової функції саме ось такий. Оберненої для цієї функції буде така. Виразимо з цієї рівності x через y. І поміняємо змінні x і y місцями. Отримали графік логарифмічної функції. Логарифмічна функція, а ось її графік. Ну, справді, графік логарифмічної функції y дорівнює логарифм за основою 2 від x виглядає саме так. Наведемо ще декілька прикладів такої дії. Тобто, правила знаходження графіка оберненої функції, як симетричної фігури до графіка прямої функції. Перед нами дві функції – y дорівнює x куб і y дорівнює корінь кубічний з x. Вони взаємно обернені. X куб є оберненою функцією до корня кубічного з x і навпаки, корінь кубічний з x є оберненою функцією до x куб. Це означає, що їх графіки будуть симетричними відносно прямої y дорівнює x. Давайте зобразимо їх. І побачимо, що це справді так і є. Так виглядає графік функції y дорівнює x куб. Ось пряма y дорівнює x. Так. А тепер графік кубічної функції. Він ось такий. Кубічного кореня, вибачте. Y дорівнює корінь кубічний з x. Ось іде такий спосіб. Бачимо дві симетричні фігури. Вони задають графіки прямої і оберненої функції. І ще один приклад. Функція y дорівнює тангенс x. Давайте намалюємо її графік. Мінус π на 2.
спіна 2. Так. Зверніть увагу, що повний графік функції y дорівнює тангенс x – це нескінченна кількість отаких кривих. І, звісно, кожна горизонтальна пряма буде перетинати цей графік більше, ніж в одній точці. Ну, от, скажімо, отака пряма буде перетинати графік функції тангенс більше, ніж в одній точці. Таких точок перетину нескінченна кількість. Це означає, що функція y дорівнює тангенс x не має оберненої. Для того, щоб вести мову про обернену функцію, ну, в якомусь розумінні, до тангенса, треба розглядати не всю функцію y дорівнює тангенс x, а лише її частину. Ну, зазвичай беруть ось оцей головний шматочок. Ось він, наведу його. Тобто частину графіка функції y дорівнює тангенс x, яка знаходиться на проміжку від мінус піна 2 до піна 2. Всі інші криві, що відповідають графіку функції тангенс, відкидають. Отже, ми розглядаємо лише оцю частину і шукаємо обернену функцію до функції y дорівнює тангенс x за умови, що x знаходиться на проміжку мінус піна 2, піна 2. Така функція вже має обернену. Бачимо, що кожна горизонтальна пряма перетинає оцю криву лише в одній точці. І отже, щоб знайти графік оберненої функції, треба лише симетрично відобразити цю криву відносно прямої y дорівнює x. Ось ця пряма y дорівнює x. Симетрично відображаємо. Маємо таку криву. Так. І тут от так. Ось так. Так, ось вона. Це графік арктангенса. Це крива симетрична одній відки тангенса. Так, тут давайте намалюємо. Оцей пунктир, це буде в нас піна 2. А тут буде ще один пунктир. Пряма y дорівнює мінус піна 2. Ось графік арктангенса. Отже, використовуючи цю властивість графіків прямої і оберненої функцій, ви завжди можете пригадати, як виглядає графік арктангенса, арксінуса і взагалі будь-якої оберненої функції, якщо ви пам'ятаєте графік прямої функції. Давайте повторимо основні факти, які ми розглянули на цьому уроці. Функцію f називають оберненою до функції g, якщо область визначення функції f співпадає з областю значень функції g, і для будь-якого xa з області визначення функції g повинна виконуватися рівність f від g від x дорівнює x. Має місце така теорема. Графіки взаємно обернених функцій симетричні відносно прямої y дорівнює x. Цей урок був присвячений оберненим функціям. Функцію можна уявляти як деякий пристрій, що перетворює значення одної змінної, наприклад, змінної x, в значення іншої змінної, наприклад, y. Тоді обернена функція робить зворотнє перетворення. За значенням змінної y знаходить значення змінної x. Сподіваюсь, що така ілюстрація допоможе вам краще запам'ятати головного героя цього уроку. Щасти вам і успіхів на тестуванні!